Белорусская вёска мохнатая. Эх, открыл для себя черговую белорусскую вёску тут, на Подляшші. Каля Гайновки, бачите, буслі ззаду. Вёска называется Мохнатая. Белорусская вёска, в принципе, як і все тут. З жихарами за всеми можна говорити по-белоруску. Все видатно розуміють, а многие навіть і відказують по-белоруску тобі. Все як у нас. Вельми зручне місце. Ваніки конопляник бреше. Вельми зручне місце добиратися на чыгунцы. Классно. Там далей за спиной еще, а не, напереди еще вёска Старое Березово. Ось. Так само вельми цікава вёска. Ну, а я зараз іду на чыгунку. Бо вже прес. О. Корови рвуться. А пахи, які тут пахи. Як у моїй вёсці. Ах. О, які крижи стоять. Вон. Ах. Аж вот держать не хочется. Ну все, я тут в Беларуси. Кайф. Просто кайф. Асолода. О, чується, як корову робиться. Треба вертатися сюди і знову. Ех. Кукуруза. Кукуруза растела. Кайф. Бляха-муха. Ніби не з'їжджав нікуди. Ех, ладно. Пару хвилин зосталося до цягніка, труби не спозниться. А то придется ночевать. Ну, але так, Березово я уже все прошел. Что хотел, поглядел, амаль что все. Чуете? Так, якщо треба сюди вернутися Мохнатая, бо вёску слабо обійшов, так тільки у господаря Валентина побув на сидібі на Мохнарте, але буде нагода знову сюди вернутися.